І 28 серпня Міністерство оборони підтвердило остаточне звільнення села Роботине на Запоріжжі. Українські військові починають рух в напрямку Новопрокопівки і Очеретуватого, а це означає, що незабаром будуть бої на першій лінії російських бетонних фортифікацій. Її називають ще лінія Суровікіна з пірамідками. Про це повідомляє портал Defense Express. Раніше Інститут вивчення війни писав, що після Роботиного просування буде швидшим. Однак лінія Суровікіна – це 1000 кілометрів укріплень і мінних полів. Ну і хоча Збройні сили України вже мають досвід їхнього подолання в інших районах, то ну хочеться вірити, що все ж таки буде цей контрнаступ чи наступ, правильніше, мабуть, говорити, успішним.